Наша команда Держспецзв'язку підтримує ініціативу USAID щодо запуску програми «Кіберакселератор», яка має на меті допомогти представникам продуктових і сервісних технологічних компаній запустити розробку нових продуктів та послуг з кіберзахисту. Сьогодні ми будуємо цифрову державу. Це не просто бажання бути діджитальними, це вимога часу. І ми вже бачимо досягнення на шляху до нашої мети завдяки системному підходу до цифрової трансформації. Кіберзахист є невід'ємною частиною цифрової трансформації. В цьому процесі держава зацікавлена розвивати та підтримувати національних виробників, бо за умов зрілості ринку легше налагоджувати державно-приватне партнерство. Оскільки програмою передбачений розвиток з найкращими експертами, наставниками, інвесторами, це допоможе формувати екосистему кібербезпеки. Адже локальний бізнес кібербезпеки готує висококласних спеціалістів для індустрії. Зазначу, що Держспецзв'язку вже співпрацює з проєктом USAID по ряду напрямків у сфері кібербезпека критичної важливої інфраструктури України. Наша робота спрямована на зміцнення кіберстійкості України шляхом системних реформ, формуванням кадрового потенціалу України у сфері кібербезпеки та розбудови індустрії в цілому. Гадаю, що кіберакселератор, який сьогодні запускає USAID, стане ще одним успішним прикладом допомоги наших іноземних партнерів у розвитку бізнесу із кібербезпеки. Дякуємо за ініціативу та вітаємо наших партнерів з проєкту Агентства США із запуском програми.